члени Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, шановні присутні, Україна багатонаціональна, багатоконфесійна країна. І три роки сильний підступний ворог веде війну проти нашої країни. Російська пропаганда розповідає, що у нас відбувається розкол країни, у нас внутрішні конфлікти, громадянська війна, що завгодно. Вони розповідають, щоб приховати свої злочини. Але, шановні друзі, у нас нема розколу. У нас нема міжнаціональних і міжконфесійних конфліктів. У нас є агресія Росії і тимчасова окупація частини нашої землі. Доказом відсутності міжконфесійних, міжнаціональних конфліктів є робота Всеукраїнської ради церковно-релігійних організацій. 20 років міжконфесійної злагоди, 20 років спільної праці для розбудови духовного фундаменту нашої країни. І що головне, що всі наші конфесії, наші релігійні організації, всі наші церкви, вони завжди були з українським народом. Я пам'ятаю помаранчеву революцію, коли 100 тисяч українських патріотів молились разом з лідерами нашої конфесії. Я пам'ятаю, як патріарх Філарет і 100 тисяч українців разом читав «Отче наш». Під час Революції Гідності кожне віче ми починали спільною молитвою, спільних виступів представників різних конфесій. І коли 18 лютого вже кулі літали над сценою, коли полум'я було навколо сцени, постійно лунала молитва. Молитва, яка захистила тоді Майдан, яка захистила Україну. І зараз, коли війна, представники різних конфесій, наші капілани, разом з нашим військом, в найбільш небезпечних місцях, молитовно захищають наше воїнство. Ми зупинили ворога, тому що українські патріоти стали і віддавали життя, демонструючи, що це є найбільша любов, коли віддаєш життя за ближніх, за власну країну. Ми вистояли, тому що щоденно був молитовний захист нашої країни, який лунав у всіх церквах, всіх релігійних організаціях, що об'єднала Всеукраїнська рада церков. Зараз, друзі, ми шукаємо шлях до Європи. І не зовсім все відбувається так, як ми б того хотіли. Європа не поспішає стиснути в обіймах братерських нашу країну. Але я переконаний, що нам треба шукати більш важливий шлях. Це шлях до Бога, до Його мудрості, до Його величі, до Його правди. Саме цей шлях дуже важливо знайти українцями в Україні. Саме цей шлях вартий зусиль, вартий життя. І надзавдання Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій – допомогти українцям знайти цей шлях. І коли ми дійсно підемо їм, коли дійсно ми відчуємо благодать Божу, силу Божу,
проти якої всі армії, вся зброя світу нічого не варта. Повірте, наші партнери будуть прагнути притулитися до нас, відчути нашу вже підтримку, нашу пораду. І я вірю, так буде. Тому що з Україною правда, з Україною Бог. Нехай Господь благословить всіх вас за вашу працю, ваше служіння, ваші молитви. Нехай Господь благословить Україну. Йому слава і подяка за все. Амінь. Щиро дякую. Перше, ми зібрались після проголошення незалежної української держави в 91-му році. В радянські часи ми теж були об'єднані, але об'єднані під керівництвом Ради в справах релігії. Держава керувала нами. Завжди було дуже цікаво. В 96-м году, когда создан был Всеукраинская Рада Церкви религиозных организаций, добрые желания, сказал бы, со всех сторон, которые приветствовали деятельность Всеукраинской Рады Церкви. Наше мышление одно. И мы не занимаемся политикой.